Новий формат відносин з Московією. В Україні падають останні пам'ятники з російським минулим, а на телебаченні країни-агресора знову казяться. Чи будуть нові взаємини між нашими державами? Та у якому форматі? Свіжий сезон у Верховній Раді. Чи можливі чистки у Кабміні та під ким уже хитається крісло? Закон про олігархів. Кого він стосуватиметься? Та чи варто чекати дострокових парламентських виборів? Новий формат Верховної Ради? Чи буде гаряче? Усе найважливіше у четвер, 9 вересня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.